Доброго дня. Сьогодні 15 жовтня, і ми на переобладнанні сівалки Кверналанд Оптима SX з фронтальною ємністю 1000 літрів. Це у нас фронтфідер друга версія, точніше друге покоління, можна так сказати. Трошки змінилася конструкція лиш. Передня частина у нас стала, як бачите, таким цим підняттям. В принципі, деякі там конструкційні зміни відбулись. У нас всі крани виведені з лівого боку по ходу трактора. Кран заправний, кран фільтр зливний, фільтр забірний, кран зливний, кран забірний. Ось таке. Тобто механізатор вийшов і займається виїзд з кабіни зразу, і ось тут він вже працює безпосередньо. Так, ну рукомийник у нас тут. Ледь світло. Далі у нас тут вітротомір Raven RFM15, PWM-контролер, два насоси Remco 20-літрові. В принципі, стандартна наша система, бак 1000 літрів тут. Нагадую, що у нас можливо ось таке кріплення у варіанті 850, 1000 і 1500 літрів. Воно універсальне, ось тут, бачите, отвори. Тут є отвір, це 850, це під 1000. Тобто різні майданчики під бак змінюються, а вся конструкція однакова. Клієнтам рекомендуємо, якщо там у вас противага 1000 кг, то ми рекомендуємо 850 літровий бак. Якщо у вас десь 1200-1500 кг противаг, то 1000 літрів бак рекомендуємо. Якщо у вас там 2 тонни противага, то рекомендуємо 1500 літрів бак, щоб було нормально для передньої ходової частини трактора. Трактор у нас John Deere 7 серії. А, тут додалося, що ще змінилося у нас. На ніжках транспортних колеса з'явились поворотні, щоб зручно було транспортувати по складу чи, наприклад, ще де-інде. Принцип кріплення замість противаг у нас 8 ось таких у формі заводських противаг, млинці ми їх називаємо, зачіплюються. І щоб вправо-вліво в нас воно не втекло, заглушки стягуються трьома стержнями різьбовими. Так, комп'ютер дозування Шакал. Ось ззаді така у нас конструкція для ротаметрів. Фільтр тонкої чистки. 8 у нас робочих органів. Буде вноситися в сушник сухих добрив, так як буде при посіві вноситись каз. Форсунка з дозуючим отвором знаходиться у нас ось тут. І пішло на робочий орган, ось такий сушник сухих. Ось така у нас сівалка, коротенький огляд, щоб ви мали уяву про наше обладнання, як воно виглядає, що воно складається. В принципі, до всім гарних врожаїв, мирного неба, до побачення.